Фізичні травми через російську музику. Вночі 13 липня військовий та його дружина Івана почули від сусідів музику агресора. Пара зробила зауваження і все закінчилося розбірками зі зброєю. Ми почули музику після комендантської години, після 12-ї вирішили зробити зауваження своїм сусідам, щоб вони скрутили музику. На що з відкритих дверей наставився пістолет моєму чоловіку в груди. Потім був удар в лоб, розсічення дуже велике, багато крові. Я викликала поліцію, друзі, сусіда нас побила також ногами і руками. На щастя, швидка та поліція приїхали вчасно. Після роз'яснення ситуації та роботи з адвокатами обидві сторони все ж дійшли до примирення. Проте такі ситуації можуть повторюватися. Щоб цього не сталося, представниці активного громадського сектора міста наголошують на даній проблемі. Сьогодні, на 10-му році війни, говорити про те, що російська музика – це ок, не розуміти сили російської мови, не розуміти, чому ворог так ставиться, так люто ненавидить нашу мову – більше питань, ніж відповідей. Якби наша мова не мала значення, то її б не знищували, її б не забороняли, за неї б не вбивали і не катували. Сьогодні громадські організації, котрі зібралися тут, публічно заявляють про те, що ми будемо підтримувати і ми будемо захищати сім'ї і окремих громадян, які будуть стикатися з подібними ситуаціями. Ми не допустимо цькування мови, ми не допустимо побиття і ми не допустимо того, що сьогодні в суспільстві відбувається. На даному етапі громадські діячки зробили звернення до керівництва Хмельницького територіального центру комплектування та соціальної підтримки і також лист до уповноваженого із захисту державної мови. У зв'язку з ситуацією, яка склалася, ми просимо дати роз'яснення щодо дій військовослужбовця Тагієва Юрія, адже в такий важкий для країни час, на 10-му році російсько-української війни, такі дії є компрометуючими та неприпустимими з боку військовослужбовця Збройних сил України. І ми просимо вжити заходів щодо посилення морально-етичної поведінки та громадянської позиції особового складу представників ТЦК та СП. Ну і, звичайно, просимо публічного коментаря, це важливо, ми живемо в демократичній країні, ми захищаємо демократію в нашій країні і ми просимо публічного коментаря від керівника. До 26 липня документи будуть знаходитися за адресою Кам'янецька, 76 у ветеранському просторі «Захист об'єднання волонтерів». Кожен охочий може підтримати звернення та поставити підпис. Тетяна Ржипянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».